за моїми плечима бекбек. У ньому всі мої речі, у ньому кожен мій веч. У ньому мій свек, у ньому всі мої спогади, але ще дещо. Ти не викупиш, якщо ти не з UA. Ти не викупиш, but you don't know my way. І куди ти, де мій дім? Там, де мій ген, там, де зустрічаю день. Там, де зустрічав ту, бейбі. Там, де я, там, де я. Лекривав рей, а я курю люлей. Ти не викупиш, якщо ти не з'їв. Ти не викупиш, якщо не бачу мій бекпеш. У ньому всі мої речі, у ньому кожен мій веч. У ньому мій свек, у ньому всі мої спогади, але ще дещо. Життя уносить все, що мені дорого, як течія. Тому це все запакував та закинув на плечі я. Життя уносить все, що мені дорого, як течія. Тому це все запакував та закинув на плечі я. Хочу сховати від них все, що так цінно мені. Не сховати це місто у бекпек. Ми з 0-5-7. Не сховати всіх друзів, але тільки спогади з тих. І я керуюсь тим досвідом, що ви принесли колись мені у житті. Я зустрів так багато нових людей. В моєму багажі з'являється так багато нових ідей. Кожен ранок прокидаюсь і не знаю, що принесе день. Але не буду чекати, поки щось відбудеться, йду вперед. І треба діяти, не сиджу на місці, бо загину так. Ви зупинилися, ніби зустріла танк. Ви зупинилися, ніби зробила хапку. Скільки талантів себе загубила, так. Вже уявляю себе на вершинах там. Якщо не вкладатись, то не буде ділана. Як ти збудуєш цю індустрію, бро? Життя уносить все, що мені дорого, як течія. Тому це все запакував та закинув на плечі я. Життя уносить все, що мені дорого, як течія. Тому це все запакував та закинув на плечі я.